У Скадовську цієї ночі завершився всеукраїнський дитячий фестиваль «Чорноморські ігри». 15-й за ліком. Найбільший вокальний конкурс країни відновив свою роботу після 4-річної перерви. На гала-концерті побували і наші кореспонденти. Ось їхні враження. Гала-концерт зібрав чимало зірок. Їхні виступи чергувалися з піснями конкурсантів. Учасниця дуету «Время і стекло» Надя Дорофеєва згадала, як сама починала свою кар'єру тут, на Чорноморських іграх, 13 років тому. Это бесценный опыт, это возможность выступать на самой крутой сцене с офигенным звуком. Это очень важно для будущего артиста, потому что вот только здесь, наверное, можно попробовать вот то, к чему ты вот в итоге придешь. Юні співаки діляться враженнями від конкурсу, а їхні батьки – таємницями виховання зірок. Мені сподобалась сцена. Тим, що вона гарна. Ми звернули увагу на те, що вона поє, на те, що вона, в принципі, має слух. И шансы запеть у нее есть. И так случилось, что в 4 года мы отправили ее в ансамбль, а чуть-чуть по истечению времени ее взяла к себе и сольно заниматься педагог. Інтрига у конкурсі зберігається до останньої миті. Кожен мріє вибороти гран-прі. Журі було дуже складно обрати найкращого. Дискусія тривала кілька годин. Ми намагалися так послухати себе вчорашніх, позавчорашніх, послухати себе сьогоднішніх і все ж таки вийти на якесь рішення. Бо ми завжди вважали, що гран-прі має бути консенсусом у журі. Там не було таке, що просто більшість і все. Нарешті далеко за північ оголошують переможця. Гран-прі 15-го юбілейного фестивалю «Чорноморські ігри» завоювала Волошенко Єлизавета. 11 років, місто Херсон. Перемогу Єлизавета отримала, виконавши хіт «Вітні Х'юстон». Подарунок для переможниці – комплект професійного обладнання для вокаліста. Решту учасників теж не обділили. Усі отримали призи. Засновник фестивалю Микола Баграєв радіє, що після довгої перерви фестиваль вдалося відродити. І вірить, що історія триватиме. Я думаю, что однозначно мы будем проводить дальше Черноморские игры. Мы, думаю, в ближайшее время объявим сроки. И это даст возможность как можно больше времени готовиться детям. И я надеюсь, в следующем году здесь встретимся в Скадовске на Черноморских играх. Всі записи трансляцій цьогорічних концертів можна переглянути на офіційних сторінках фестивалю у соціальних мережах. Там можна буде дізнатися і про старт нового відбору учасників на наступні Чорноморські ігри. Анна Колесник, Кирило Ющишин, Ігор Попов. Новини телеканал «Інтер».